Артурсь! Сашко? Сашко, ти нас бачиш? Це Сашко, ти пізнаєш? Повір, що Сашко разом з тобою зараз теж буде бігти. Я не знаю, яка відстань між вами зараз. Члени Тернопільського осередку спілки української молоді через відеозв'язок спілкуються із сумівцями, які зараз захищають Україну на передовій. Дистанційно, але одночасно вони бігтимуть найдовший у світі марафон. Один із учасників забігу, Діброва, зараз воює на харківському напрямку. Артусь, подруги та друзі, неймовірно радий, що незважаючи на відстані і ситуацію, ми з вами одні в думках і наших діях. Разом ми сили, разом до перемоги. Слава Україні! 12 тисяч годин триває повітряна тривога у Луганській області. 3539 днів триває війна Росії на території України. Ці дані вказані на стартових номерах бігунів найдовшого в світі марафону. Окрім цього, на кожному номері учасник пише ім'я військовослужбовця, якому присвячує забіг. 5-річній Юстині стартовий номер приклеює мама. Дівчинка сьогодні наймолодша учасниця забігу. Каже, марафон бігтиме вперше. Наталія Ковальова. Сумівка військова, яка зараз в гвардії Лють, воює за нас, за Україну. 85 членів спілки української молоді зараз воюють. 15 із них з Тернопільщини, розповідає сумівець Святослав Липовецький. Для нас це важливо із точки зору, щоб діти відчували причетність, тому що вони отримують очевидну медаль, як відзнаку, але вони також і жертви, вони чи їхні батьки, вони жертвують якраз гроші, які йдуть на ПВО. І це для нас виховний момент, і також це такий спосіб, і я думаю, що і популяризація здорового способу життя, тому що в них вже кілька різних марафонів вони бігали. На жаль, цього разу це не аж така велика група, це десь біля 15 чоловік, але через те, що не всі встигли зареєструватися, щоб отримати ці відзнаки. Леся Голик бігтиме з двома своїми собаками – Кексом і Мрією. Свій забіг присвячує двом бійцям, але, каже, думатиме про кожного, хто зараз захищає Україну. Я біжу за двох своїх добрих друзів. Один є сумівець, а інший – не сумівець. Але, як і мої молитви, так і цей забіг, він є про тих всіх бійців, які зараз воюють, які за тих професійних спортсменів, які не можуть бігти свої марафони, за аматорів, які просто люблять біг, і біг є способом їхнього життя, і за всіх бійців, які дають мені можливість сьогодні робити те, що мені найкраще вдається, а найкраще мені вдається – це виховувати українську молодь. І я, проводячи всі свої недільні заходи, всі заходи для дітей, наші сходини, завжди пам'ятаю про те, завдяки кому я це маю можливість робити це. Тому ми сьогодні номінально на спині написані одні люди, але біжу я за всіх, кого ношу в серці, за всіх, за кого молюся, за здоров'я і за упокій. Стартують у парку Сопільча від пам'ятника Славку Луцишину, наймолодшому вояку Першої світової війни. Обрали дві дистанції для молодшого юнацтва коротша. Вони фінішують біля прапора України. Тут учасникам вручають медалі. Серед молодшого юнацтва – 11-річна Марта. Я забігла за свого дядька, який зараз в морській піхоті, його звати Роман. Після спільного фото старше юнацтво продовжує забіг. Вони біжать до пам'ятника Степану Бандері. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.